Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми будемо розглядати ту складову частину 15-ї глави Євангелії від Марка, яка нам представляє невеличкий матеріал, який ми можемо назвати «Наслідки після смерті Ісуса». Слухаймо текст. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був син Божий». Ви почули цей коротенький текст, і практично він дуже чітко пов'язаний із уривком, який ми з вами розглядали ще у Страсний тиждень. Цей уривок, що називається «Смерть Ісуса на Христі». Деколи ми можемо зустріти певних науковців, які досліджують Євангелії від Марка, і цей матеріал, який ми сьогодні розглядаємо, він може навіть становити складову частину уривка про смерть Ісуса на Христі. Ми його розбили. Першу частину, як смерть Ісуса, ми вже розглянули, а сьогодні ви чули про наслідки, які сталися внаслідок смерті Ісуса. Так? І отже тому, хто хоче собі десь пригадати і більш живо перейти до цього матеріалу, то може подивитися на цей уривок, який був ще у Страсний тиждень, розглядуваний тут нами у розважанні. Сьогодні ми бачимо, що євангелист Марко нам каже: «Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє зверху аж донизу». Це є перше речення, і тоді друге речення, яке, так би мовити, показує, що сотник зробив. Так, і отже, спробуємо подивитися на ці речі. Найперше, хочу звернути вашу увагу на те, що практично тут ми маємо своєрідне завершення Євангелії від Марка. Коли ми з вами ще починали розгляд Євангелії від Марка, я вам говорив про те, що Євангеліє побудоване таким чином, що Марко на початку говорить тему, яку він буде представляти для читача, і тоді в кінці ще раз її повторює, і все інше, тобто весь цей матеріал, який є між тими двома такими твердженнями, є немовби наповненням для того, щоб обґрунтувати цю тему, яку він представляє. І основна тема Євангелії від Марка – це є Ісус, є Христос і Син Божий. Практично це є відповідь на основне питання Євангелії від Марка, яке звучить: ким є Ісус? Хто є такий Ісус? Ми з вами вже розглядали, що від відповіді на це питання залежить розвиток стосунків Ісуса із різними групами людей і особисто з кожною людиною, яка пробує дати відповідь на питання, хто такий Ісус. В залежності від того, наскільки та відповідь відповідає правді, стосунки або розвиваються з Ісусом, або йдуть до занепаду. І ми бачили, що різні групи людей давали різні відповіді. Першосвященники і книжники дали відповідь, що Ісус є порушник закону, і тому вони постановили його вбити. Свояки дали відповідь, що Ісус є син Теслі, і отже вони все про нього знають. І тому не зробили кроку у глибшому пізнанні Ісуса. І ми бачили, що лише учні, як змальовує це Марко, хоча вони дуже часто є ті, які не розуміють, все ж таки дали відповідь. І ми з вами розглядали, як Петро казав: «Ти є Христос», говорячи до Ісуса. Це була лише часткова відповідь, і ним завершилася перша ота частина Євангелії від Марка. А тепер є друга, завершення другої частини, і можна сказати, цілісного Євангелія, коли сотник під Христом
каже: «Цей чоловік справді був Син Божий». І отже, давайте ми подивимося на ці два моменти дуже важливі – розірвання завіси і визнання сотником особи Ісуса Христа. Вони є однозначно пов'язані між собою. Марко робить так, щоб читач зауважив це. Отже, початок Євангелії – Ісус є Христос і Син Божий. Перша частина – Петро каже – що Ісус є Христос, друга частина завершується, сотник під Христом каже, цей чоловік справді був Син Божий. І тут ми маємо щось дуже цікаве – визнання Ісуса Сином Божим. Марко допомагає читачеві у розпізнанні цієї дійсності і робить це у певний спосіб дуже цікавий. Ми тут ще раз пригадуємо, розглядаємо Євангеліє від Марка. І отже, в цьому творі ми маємо, немовби, дві таких лінії, як Марко нам представляє відповідь на питання, хто є Ісус, де чітко говориться, що Він є Син Божий. Перша така лінія – це є лінія, коли сам Бог говорить про Ісуса. І Марко це подає два рази. Перший раз, давайте ми подивимося, він знаходиться у першій главі, коли Марко нам представляє розповідь про Ісуса, який прийшов хреститися на річку Йордан. Там тоді він каже, і коли він виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба, «Ти є син мій любий, у тобі моє уподобання». Отже, ми маємо тут вперше, коли оцей голос Божий звіщає з неба про Ісуса, як про свого улюбленого Сина. Тут, в цьому уривку, Марко також подає нам, для нашого розважання сьогодні, дуже цікаве дієслово, яке говорить про розірвання неба, з якого сходить дух і з якого лунає голос. В нашому уривку, який ми розглядаємо сьогодні, те саме дієслово використовує євангелист щодо розірвання завіси. І тут він немовби хоче показати, що оця завіса храму однозначно вказує на те, що Бог немовби виходить із цієї частини храму, яка називалася Святеє Святих, де Бог перебував у місці, у якому не потрапляло світло, де не було жодного вікна, де завіса відділяла оту частину Святеє Святих від іншої частини храму, яка називалася Святеє. І в ту частину Святеє Святих міг входити лише один раз на рік першосвященник у так званий Йом-Кіпур, щоб вилити кров, яка була знаком примирення. Так? Оця кров тих тварин, що жертвували, задля примирення народу Божого з Богом. І отже тепер Марко каже, завіса храму розірвалася. Немовби вказуючи читачеві, подивися, також на вживання цього дієслова в першому уривку, коли об'являється Ісуса як Сина Божого. Бо цих два моменти є пов'язані між собою. Бог, немовби, каже Марко, виходить із цієї святеє святих, щоб уприсутнитися всюди, де люди будуть приймати Ісуса як Сина Божого. Звичайно, що Бог є присутній всюди і все наповняє. Нема такого місця, де Бога нема. Але Марко, немовби, каже, ось все це, що євреї бачили, як зосередження Бога в цьому місці святеє, тепер кожне місце стається отим місцем святим, де людина може зустрітися з Богом, зустрічаючись з Ісусом, якого визнає як Сина Божого. Другий раз оцей голос з неба лунає в Євангелії від Марка в 9 главі, коли євангелист описує
преображення Ісуса. 9 глава, 7 вірш, звучить це так: «Це син мій возлюблений, слухайтеся його». І отже, ми маємо два рази, коли Марко для свого читача каже, Бог сам об'являє Ісуса як свого сина. Також ми маємо у Євангелії другу лінію, це ті, хто об'являють Ісуса як Сина Божого. І це є злі духи. Вони знають про Ісуса. Вони знають, що Він є Син Божий. Марко про це говорить також у своєму творі. Звернімо увагу, що коли Ісус виганяє бісів, то ці біси кричать або «Святий Божий», або те, що Він є Син Божий, як, наприклад, 3 глава, 11 вірш. Але в тих випадках Ісус завжди казав суворо їм, щоб вони його не виявляли. Бо дух нечистий не може бути тим учителем, який відкриває правду про Ісуса. Адже нечистий дух, злий дух, він намагається відвести людину від Бога, затуманити розум людині, щоб вона не пізнала живого Бога. Тому практично Марко показує, Ісус не давав можливості злому духові навчати про нього. І отже, тепер ми маємо уривок, коли людина визнає Ісуса Сином Божим. І робить це у такий спосіб, дуже цікавий. Марко каже, бачивши сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав, чоловік цей справді був Син Божий. Тут ми маємо дуже цікаву особливість. Сотник ніколи не був учнем Ісуса. Сотник ніколи не бачив жодного чуда, яке вчинив Ісус. Сотник ніколи не бачив того, що бачили учні Ісуса. Сотник не чув навчання Ісуса, як це мали можливість робити учні Ісусові. Але Марко зазначив, що всі учні залишили його. Вони повтікали. Оті, яких Ісус покликав, щоб вони були з ним. А цей сотник, який бачив Ісуса з моменту його стояння перед Пилатом, бачив його у преторії, бачив його, як він ішов дорогою на Голготу, бачив його, як його приготовляли до розп'яття і розіп'яли, бачив його, висячого на хресті, з якого насміхалися всі, що там були. І отже, цей сотник, каже Марко, бачивши, як віддав духа. І це є причина. Марко немовби показує, що сотник побачив, як Ісус віддав духа, що і спричинило його визнання. І це є дуже важливий момент. Ще раз підкреслюю, що цей чоловік був задіяний у тому дійстві, яке називається винесення смертного вироку Ісусові. Цей чоловік, мабуть, неодноразово бачив, як вмирають люди на хресті. І смерть Ісуса його вразила. Він дуже чітко побачив різницю. Марко немовби хоче, щоб читач зачепився за цей кінець оцього уривка про смерть. А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І тоді сотник, побачивши, як він віддав духа, каже, цей чоловік справді був Сином Божим. Марко пише своє Євангеліє для людей, які перебувають у Римі. Ми вже про це з вами говорили. І отже, цей сотник римлянин для них був дуже близьким, бо він також був з оцієї когорти римлян. І подібно, як ті люди, до яких пише Євангеліє від своє Євангеліє Марко, не бачили Ісуса, не бачили його чуд,
не чули його навчання. Вони не мов би той сотник, поставлені євангелистом Марком перед дуже цікавою особливістю – вдивлятися у смерть Ісуса. Вдивлятися у те, як Він віддав Духа. І тим самим побачити ту велику любов Божу, яка виявляється у тому, як Ісус віддає Духа. Бачите, ця особливість Євангелії від Марка є надзвичайно важливою. Це є ключовий момент, щоб зрозуміти, що тут Марко немовби хоче показати суть Євангелія, яке проповідується. Ісус віддав свого Духа. І той сотник, який був причетний до розп'яття Ісуса, немовби каже, Він віддав того Духа і за мене. Це справді Син Божий. Цей чоловік справді був Син Божий. І це є щось цікаве. Марко немовби показує, що людині властиво помічати цінності тоді, коли вона втрачає їх. Як багато, як часто стається в житті, коли щось втрачається, тільки тоді розуміється, що це є справді важливе. Коли втрачаємо дорогих людей, тільки тоді розуміємо, скільки би хотілося їм сказати, як би по-іншому можна було з ними поводитися, як по-іншому можна було їх приймати у своє життя, але їх вже нема. Людині властиво бачити оці речі, які вже вона не може виправити. Пізнавати в якійсь мірі ту правду, яка від неї вже втекла, бо вона вже не може там мати ніякої участі. Але Бог показує нам дуже важливу річ, що для нього є все можливо. І тому ми розуміємо, що церква проповідує у Євангелію не тільки смерть Ісуса, але й Його воскресіння. І тому церква звіщає, що Ісус не лишень був Сином Божим, а Він є і буде завжди. Він завжди є Сином Божим. Тому, вслухаючись в оці слова сотника, спробуємо собі пригадати всіх тих людей, яким ми хотіли би сказати щось важливе, але не сказали, з різних причин, які на той час були в нашому житті. І знаючи, що в Бога немає тих, які би не могли нас чути, бо Бог дає можливість нам бути з тими людьми у молитвах, які вже відійшли від нас, сказати їм те, що ми хочемо їм сказати тут і тепер, а особливо сказати Ісусові все те, що ми хочемо йому сказати за всі ті наші провини і прогрішення, які ми зробили. Хай Господь допоможе нам бачити і пізнавати правду. І правду не таку, яка лишень була, а правду, яка завжди є. І нею є сам Бог. Нею є той Бог, який явився нам у людському тілі, якого ми знаємо як Ісус з Назарета. Саме цього Ісуса з Назарета сотник визнав. Цей чоловік справді був Син Божий. Розважаємо над тим, як Ісус віддав Духа, щоби, пізнавши ту велику правду про Нього, формувати свої стосунки з Ним
як з людиною і Богом водночас, як з тим, хто був, хто є і хто буде завжди, з тим, хто є подателем життя, переповненого любові до людей. Пізнаваймо ту дійсність, навчаємося від Нього любити, любити Бога, любити людину і жити в любові у таких складних часом моментах людського життя, де деколи тільки через смерть і виявляється ота любов до інших. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.